Доброго дня, малята! Рада вас всіх бачити і вітати. Розпочинаємо заняття з фізичної культури. Сьогодні на занятті нам потрібна скакалка. І як завжди починаємо наше заняття з розминки. Thank you.
будемо з вами вчитися стрибати через скакалку. Перша вправа. Оберте скакалку п'ястю правою рукою. І лівою. Добре, молодці. А зараз з'єднуємо оберти скакалки з підстрибуванням. Починаємо. Правою рукою і лівою. Наступна вправа. Стрибки через нерухому скакалку. Уперед, назад. Стрибки через скакалку, що гойдається. А зараз, діти, ми з вами спробуємо стрибати через скакалку. Зверніть увагу, спочатку ви скакалку крутите, а потім стрибаєте. Ще кручу, стрибаю, кручу, стрибаю. Добре. Стрибайте, дітки, веселіться і будьте